А на Київському морі відбувся чемпіонат України з вітрильного спорту у класах яхт СБ-20. Протягом 3 днів регати 13 екіпажів зі столиці Одеси, Нікополя, Запоріжжя, Дніпра, Донеччини витискали максимум зі своїх швидких яхт. Оскільки ці човни є монотипами, кожен був у рівних умовах. Екіпаж Олексія Клименка, що представляв Святогірськ Донецької області, за підсумком 9 перегонів посів 2-е місце. У загальному заліку він поступився лише екіпажу Родіона Луки, який цього року виборов бронзу чемпіонату світу у СБ-20 класі. Бронзу чемпіонату України здобув екіпаж Костянтина Ємченка з Нікополя. А позитивні емоції, попри підсумковий розподіл місць, отримали усі учасники регати. Фініші змогли опередити 2 лодки, прийшли вторими після нашого чемпіона Луки. Це достойний результат, будемо так тримати. Я думаю, що наступний чемпіонат України зберет гораздо більше флота, в 1,5 рази більше лодок буде, тому що клас дуже цікавий, клас доступний для любителів.